Чуть-чуть. Топ-3 улюблених речей, які він любить погризти, це каміння, капці і я. Тримісячного Стіча готують до служби у Національній гвардії України. Кінолог Антон розповідає, бельгійська вівчарка Стіч – перший його вихованець. Поки собака малий, привчають його до повідців та нашийників, а коли підросте – вчитимуть команди. Стіч буде розшуковою собакою, він буде проходити курс з навичок захисту, спеціальної слідової роботи, а також загальний курс з навичок слухняності. Тобто команди сидіти, стояти – все найпростіше. Але я думаю, ми будемо робити упор саме на слідовій роботі, на розшуковій роботі, бо в нього дуже гарний нюх. Він зараз намагається все понюхати, намагається все вивчити. І я помітив за ним, що він доволі гарно вловлює різні запахи. Вівчарки найкраще підходять для службового дресирування, розповідає кінолог. Вони дуже гарно засвоюють всі навички та дуже довго їх тримають в собі, тобто собака запам'ятовує якусь команду і не забуває її. Якщо через деякий час, там, наприклад, провести невеличке тренування, то ці собаки вплоть до 11 років, до 12 років можуть нести службу і її ніяк не відрізниш від молодої собаки. А якщо казати в цілому, то дресирування – це дуже важко. Це дуже важко морально, це дуже важко фізично. За словами Антона, в їхньому підрозділі є німецькі вівчарки та ротвейлери. Їх залучають до патрулювання міста, конвоювання засуджених, а також до розшукових робіт. Під наглядом Антона Стіч буде 3 роки. Після цього його залучать до охорони громадського порядку, каже кінолог. Але я настільки вже прив'язався до тої собаки, що мені здається, я не зможу отак от просто піти, скажімо так, зі служби і лишити його самого, лишити його на когось. Я не знаю, то він мені як просто маленька дитина. Наталія Бончук, Яна Колеснік. Новини на Суспільному. Тернопіль.